В ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антушевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Вимушені канікули. 49 шкіл області закрили на карантин. Переповнені лікарняні палати. Вкрай зростає кількість хворих на грип і ГРВІ. Рекорд закоханих. У Кам'янці-Подільському готуються зареєструвати рекордну кількість шлюбів на одній локації. У 49 школах області оголосили карантин. З 14 лютого призупиниться навчання у 14 навчальних закладах Полонської об'єднаної територіальної громади. По одному у Летичівській, Чемеровецькій та Вітовецькій громадах. Учні двох шкіл у Деражнянському районі теж не ходитимуть на заняття. Про це повідомила головний спеціаліст відділу загальної середньої освіти обласного департаменту освіти Оксана Возна. У місті Нетішин 4 школи не працюють вже другий тиждень. В обласному центрі через підвищення захворюваності на грип та ГРВІ список за сьогодні шкіл поповнився на 16. Загалом від завтра не працюватиме 26 навчальних закладів. Про це повідомив директор департаменту освіти та науки міської ради Роман Миколаїв та додав, що дні, коли діти не ходили до школи, доведеться відпрацьовувати. Як саме, вирішуватиме керівництво навчальних закладів. Можливо, навчаннями в окремі суботи, хоча ми будемо рекомендувати цього не робити. Можливо, це буде вирішуватися за рахунок додаткових уроків чи скорочення канікул. Тут керівник навчального закладу буде самостійно приймати рішення, як наздогнати програму. Через велику кількість пацієнтів Хмельницька міська дитяча лікарня переповнена. У приймальному відділенні черги, а в стаціонарі не вистачає ліжок. Така ситуація склалася через сезонне зростання захворюваності на гострі респіраторні недуги, каже головний лікар Наталія Зимик-Закутня. І додає, через навантаження пацієнтів лікують в режимі денного стаціонару. З подробицями Дарина Денисенко. Переповнений коридор та черги під кабінетами. У приймальному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні до сотні пацієнтів. За допомогою сюди звертаються цілодобово, каже лікар-педіатр Мар'яна Попович. У багатьох діагностують пневмонію. Дуже багато дітей звертаються зараз з ускладненими захворюваннями, такими як пневмонії, ускладнені бронхіти, бронхообструктивні хвороби. Приблизно 90 дітей йде госпіталізація, це тільки госпіталізація буває в районі. А ми ще не даємо і амбулаторний прийом, є ті діти, які відмовляються від госпіталізації. Вони звертаються більш в вечірній час, коли поліклініки вже не працюють. Правобічна пневмонія. З таким захворюванням до лікарні потрапив 9-річний Артем. Та спершу лікарі діагностували бронхіт. Мама хлопця Лариса каже, захворів син у школі. Лікар слухала бронхіт і призначила, я так думаю, що просто не ті лікарства і все, не сильний антибіотик. При бронхіті мені кажеться, що треба сильніше лікувати. Воно пішло ускладнення, все, температуру гонить, і зробили снімок вже аж в понеділок вчора. Все, в лікарню. Таких пацієнтів у педіатричному відділенні для дітей старшого віку зараз 74. За словами лікаря-педіатра Ольги Булки, це більше, ніж тут можуть прийняти. Тож не усіх хворих направляють у стаціонар. Стараємося дітей відпускати додому трошки і якби своїми силами якось стараємося розрулити цю ситуацію. Багато дітей поступає саме з вірусними захворюваннями, також багато з ускладненнями, з пневмоніями. На даний час відділення переповнене. Така ж ситуація і в інших відділеннях Хмельницької міської дитячої лікарні, каже головний лікар Наталія Зимак-Закутня. У медзакладі, розрахованому на 360 ліжок, зараз лікується понад 400 пацієнтів. Звичайно, ми попереджаємо, що іноді нашим пацієнтам доведеться відчути певні незручності за рахунок ущільнення. Пацієнти, які можуть отримувати процедури і при цьому, скажімо, ночувати вдома, вони, якщо їхній стан, якщо вони не є, там, скажімо, дозволяє це робити, то ми і в такий спосіб виходимо. Збільшення захворюваності у нас зараз відбулося за рахунок респіраторно-вірусних захворювань, і це бронхіти, бронхіоліти, пневмонії. Завантажена також Хмельницька міська інфекційна лікарня, в якій на 150 ліжок прийняли 170 хворих. Ліжок, звісно, не вистачило, і ми дякуємо нашій прикордонній академії, яка допомогла з забезпеченнями ліжок. В основному це дійсно гострі респіраторні вірусні інфекції. На даний час один підтверджений грип, всі решта – це просто ГРВІ.
Ну і переважають діти. Грип в цьому році він не настільки поширений, як в минулі роки, але гострі респіраторні на тому самому рівні. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Дякую. 26 інклюзивно-ресурсних центрів створять на Хмельниччині до 1 вересня цього року. Це передбачає меморандум про співпрацю, який сьогодні у Кам'янці-Подільському підписала голова благодійного фонду Порошенка Марина Порошенко із керівником облдержадміністрації Хмельниччини Олександром Корнійчуком. Перша леді також побувала в Кам'янець-Подільському навчально-виховному комплексі номер 3. У цьому закладі функціонує 11 класів з інклюзивним навчанням. Транспортний маршрут номер 61 з'явився сьогодні у Хмельницькому. Він сполучатиме Катіон та Сілістру. Такий маршрут вели на прохання містян. Наразі він працюватиме у тестовому режимі, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Посадовці вивчатимуть пасажиропотік на цьому маршруті, якщо його визнають прибутковим, ведуть у транспортну мережу міста. 15 сенсорних інформаційних кіосків облаштують в області. На це збираються витратити майже 9,5 мільйонів гривень з держбюджету, а також півмільйона гривень з бюджету обласного центру. Як повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук, за ці гроші планують забезпечити благоустрій навколо цих кіосків, розробити інтернет-портал, встановити модульний туристичний інфоцентр та навчатимуть кадри. Розвиток туристичної інфраструктури стане можливим завдяки перемозі у конкурсі проєктів регіонального розвитку, фінансування для яких надає Євросоюз. Видивитися подільську панораму, про що будемо говорити в її другій частині, дивіться далі в анонсі. Болото замість дороги або на що перетворилася вулиця Тютюнника в Книжківцях після прокладання там водогону. 100 тисяч гектарів об'єднані громади одержали право вимагати землі у комунальну власність. Маршрут з історичною довідкою. До початку туристичного сезону в Меджибожі встановлять інформаційний пілон і 8 вказівників. Пожежники врятували з вогню 28-річну матір та двох дітей – 5 та 8 років. Пожежа сталася сьогодні в Новоушицькому районі в житловому будинку села Філянівка. Рятувальники загасили вогонь і не допустили його розповсюдження на сусідні будинки. Імовірною причиною загоряння наразі називають порушення правил монтажу печі і комину. За викрадені з квартири кухонний ніж та мобільний телефон загальною вартістю 223 гривні 33 копійки кам'янчанину доведеться сплатити штраф 935 гривень. Таке рішення ухвалив Кам'янець-Подільський міськрайонний суд. Обвинувачений свою провину визнав, добровільно віддав власнику складний ніж вартістю 173 гривні 33 копійки та мобільний телефон вартістю 50 гривень. Незаконну вирубку дерев виявили екологи у Деражнянському районі. Як повідомив фахівець Держекоінспекції в області Роман Тройчук, у захисній лісосмузі поблизу села Коричинці невстановлені особи зрубали 150 дерев різних порід. За висновками екологів, загальна сума нанесеної державі збитків становить більше 800 тисяч гривень. Матеріали за цим фактом представники Держекоінспекції передали у Департамент захисту економіки Нацполіції. Було виявлено незаконну порубку дерев породи черешня, дуб, берез, граб, клен, ясен. Загальна сума збитків – 8768 гривень 82 копійки. Землі громадам. Протягом року головне управління Держгеокадастру в області має передати з державної в комунальну власність об'єднаних територіальних громад майже 100 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Начальник головного управління Держгеокадастру краю Василь Василенко повідомляє – Старосинявській об'єднаній громаді перейде понад 10 тисяч гектарів, Новоушицькій – майже 9 тисяч, Городоцькій – менше 8,5 тисяч, Полонській міській громаді – більше 7 тисяч гектарів, Дунаєвецькій ОТГ – понад 6,5. Консультант з правових питань проєкту «Пульс» Асоціації міст України Дмитро Василенко вважає, питання передачі земель поза межами населених пунктів громад турбує їхніх жителів від початку створення ОТГ. Питання передачі земельних ділянок за межами ненаселених пунктів об'єднані територіальні громади турбує ще від моменту їх створення, умовно кажучи, вже більше 3 років. Тому що це є дуже значним, серйозним ресурсом для них, за допомогою якого вони зможуть розвивати свою територію. І в тому числі велика кількість територій досі не об'єднана в громади з однієї простої причини, тому що не було законодавчих передумов для передачі земельних ділянок їм у розпорядження.
Правник вважає, погоджений Кабміном механізм передачі землі в комунальну власність громад дає резерви для їх розвитку. Проте процедура вимагає інвентаризації, яка затягнеться, за прогнозами юриста, до кінця року. Зобов'язано Держгеокадастр та його обласні управління передати вказані земельні ділянки в розпорядження об'єднаним громадам. Ця процедура, швидше всього, займе весь 2018 рік. Протягом лютого управління Держгеокадастру здійснить інвентаризацію земель у Крупецькій сільській об'єднаній територіальній громаді, Колебаєвській, Вовковинецькій та Олешинській ОТГ. На поганий стан дороги, яка нагадує непролазне болото, скаржаться у Хмельницькому мікрорайоні Книжківці мешканці вулиці Тютюнника. Розповідають, після прокладання водогону вулиця нагадує непролазне болото. А все тому, що будівельні роботи тут тривають більше півроку. Заступник міського голови Анатолій Нестерук водночас обіцяє, наводити лад на перекритих дорогах розпочнуть навесні. З подробицями Наталя Сідова. Люди йдуть, всі задроцяні по пояс, діти маленькі, в школу, в садик ведуть люди. Дійсно так, о, покойника вивозила з дому, всю щебенку вивезла, чоловік умер. Вивезли сюди, о, підсипали, бо провалюється все, то ж порили. Можна було якось швидше ці всі фокуси робити. Йдуть, люди беруть калоші, виносять дітям, доводять до асфальта. Машина тут о, провалилася, була, єлі витягнули трактора, люди самі шукали. Дорога така, що навіть... Мусорка відказувалася заїжджати, тому що нарила болото. Ніхто не заїжджає, нічого. Роботи з прокладання водогону на 9 вулицях мікрорайону Книжківці в обласному центрі розпочалися влітку, розповів заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, на це з бюджету міста виділили майже 3,5 мільйони гривень. Ще 1,5 мільйони мають зібрати мешканці мікрорайону, які вирішили приєднатися до централізованого водопостачання. Було видно проєктно-кошторисна документація, і підрядник, який розпочав роботи влітку, а було побудовано немало мереж, фактично по 9 вулицях проведені водопостачання. Провідні мережі. І, звичайно, вулиці от, Тютюнник і вулиця Боженко, інші вулиці попали так, що вони вступили в осінній період, коли дощів. Аби встигнути до кінця року освоїти кошти, роботи із прокладання водогону вирішили продовжувати в осінньо-зимовий період, роз'яснює Анатолій Нестерук. Звичайно, такі роботи, як проведення водопровідних мереж чи каналізаційних мереж в зимовий, в осінній період, там листопад місяць, жовтень місяць, вже їх краще не робити. Але ж неможливо так, щоб все виконати в літній тільки період. Є проблема з підрядниками. Якщо ми в тому році 24 на 24 вулицях міста прокладували водопровідні мережі, то неможливо знайти підрядника такого, чи 2-3 підрядника, щоб вони тільки в червень-липень все зробили. Нині на 8 із 9 вулицях мікрорайону, які мають приєднатися до централізованого водогону, труби прокладено, каже голова комітету самоорганізації населення Книжковець Оксана Зіменко. В даний час тривають роботи, наповнюється та труба, яка вже прокладена тиском, випробування проходять. Ну, здадуться роботи підрядником «Горводоканал», тоді нам дозволять виготовляти індивідуальні проекти, і ми будемо мати змогу підключати кожен будинок за списком учасників цього водогону. Ми маємо дуже велику надію, що нас почнуть у березні місяці підключати до даного водогону. Так нам пообіцяв підрядник. Наводити лад на перекритих дорогах, пообіцяв Анатолій Нестерук, розпочнуть одразу після підведення водогону до осель. Весною вже, коли всі мешканці собі підведуть водопроводи до кожної оселі, ми, звичайно, зробимо відсипку щебенем, і відповідно потрібно певний час, щоб, будемо казати, все це нормально втрамбувалось. Ну і буде заплановане асфальтування даних вулиць. Ми ж не залишимо в такому стані вулиці ці є. Наталія Сідова, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Один інформаційний пілон та 8 вказівників встановлять до початку туристичного сезону у Меджибожі. Реалізовують цей проект його автори Сергій Щур та Ігор Петраш на грантові гроші. За задумом, вказівники допоможуть туристам відвідати не лише фортецю, а й дізнатися про ще майже 20 місцевих пам'яток архітектурної спадщини. На пілоні, окрім картки, нанесені пам'ятки з напрямками руху до них, заклади харчування та коротка історична довідка про населений пункт. Усі тексти подані українською та англійською мовами, розповідає Сергій Щур.
фортеця, це шматочок Меджибожа на окраїні. І фактично люди, коли приїжджають в Меджибіж, паркуються біля фортеці, заходять, фотографуються, виходять і з'їжджають з Меджибожа додому. І так в містечку вони, власне, не заїжджають, не заходять. А пілон, який безпосередньо знаходиться біля фортеці, показує, в якому напрямку можна рухатися, щоб побачити ще якісь пам'ятки, можливо, про які навіть не чули ці люди, які приїхали вперше в Меджибіж. Наступний етап залежить від того, чи вдасться виграти ще один грант на встановлення туристичного знакування. Якщо буде виграно інший грант, то можна буде встановити вже в центрі Меджибожа ще один інформаційний пілон, а також по містечку розташувати додаткові вказівники. Портрет Поділля малюватимуть у Кам'янці-Подільському художники зі всієї країни. Тематичний пленер симпозіуму у місті над Смотричем триватиме з 16 до 25 лютого. До участі в ньому на тепер зголосилися 15 митців з 9 міст країни. За результатами творчої зустрічі в арт-кафе «Ратуша» у Старому місті організують виставку робіт. Її відкриття заплановане на 16 годину 25 лютого. У селі Куманів Городоцького району батько з сином власноруч виготовляють сільгосптехніку. У майстерні сільських майстрів побувала наша знімальна група, розповість Світлана Поробок. На задвірках сільського подвір'я родини Жеребецьких із Куманова Городоцького району чимало залізячок, каже господиня Ольга. Вони постійно щось майструють, і трактора, ну все, і до тракторів. Із цього залізяча випускник Хмельницького училища разом із батьком виготовляють техніку для домашнього господарства. На цю справу йдуть запчастини багатьох машин і агрегатів, але найбільше майстрам потрібні старі запорожці. Саме вони перетворюються в сімейній стайні на сільгосптехніку. Батько з сином виготовили власноруч уже два трактори, не кажучи вже про різноманітні сівалки, борони, граблі та інші механізми для обробітку поля. Останнього трактора хлопець демонструє з гордістю, бо, каже, все в ньому як слід, на заздрість усім. Любімчик, бо я в нього всю душу вклав. Батько Сергія у сірі місничі премудрості опанував самотужки, а от син уже свідомо обирав професію. Електрозварник, рихтувальник. І так я пішов і по спеціальності, і працюю, і вдома вона мені дуже знадобилася. Сергій зараз працює у Хмельницькому на приватному підприємстві і каже, здатний замінити навіть не двох, а трьох працівників, бо вміє все. Його майстер хлопця хвалить за працелюбство і допитливість. Він заінтересований, він сам хлопчина села, йому треба мати апаратуру, там, трактора, там всього, машини, він навіть машини свої робить зараз. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Рекорд наймасовішої реєстрації шлюбу на одній локації планують встановити в Кам'янці-Подільському 14 лютого. Подія відбудеться на площі Старий Ринок. Взяти участь у святковому заході виявили бажання більше 25 пар, повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Будемо проводити таке весілля масштабне. Ми назвали його «Велике весілля», бо всі бажаючі зможуть святкувати під відомі каменецькі гурти. Хмельничанка Марина Бех стала чемпіонкою України з стрибків у довжину. Її результат – 6 метрів і 67 сантиметрів. Бронзу змагань здобули Любов Суховірська і Тарас Чукань. Третіми вони стали в бігу на дистанції 3000 метрів. На чемпіонаті України з легкої атлетики в приміщенні в Сумах Хмельниччину представили 5 атлетів. Двоє виступили на молодіжній першості, що відбулася одночасно з чемпіонатом. Бронзу міжнародних змагань з вільної боротьби здобув студент Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка Семен Радулов. Кубок Тахті відбувся в Ірані цими вихідними. Наш спортсмен став бронзовим призером, здолавши господаря килима Сарго Мохамедреза. Змагався кам'янчанин у ваговій категорії 70 кілограмів. І це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.